Вітаємо вас, наші дорогі глядачі. Сьогодні вечір четверга, це означає, що у програмі «Відкрита церква». Мене звати отець Іван Вихор, поруч зі мною Марта Синовіцька, і сьогодні ми працюємо для вас. Дякуємо вам за те, що ви переглядаєте наші відео, ділитеся ними і своїми близькими та знайомими, обговорюєте їх, а відтак ділитеся коментарями та своїми враженнями. Це справді нас надихає і мотивує бути ще кращими. Саме для вас. Сьогодні у програмі ми розповімо про події, якими жила наша церква цього тижня. Зокрема, згадаємо, підіб'ємо підсумки, згадаємо про результати візиту постійного синоду єпископів нашої церкви на чолі з Блаженнішим Святославом до Сполучених Штатів Америки. А також згадаємо одну історичну подію, про яку, мабуть, добре пам'ятають ті, хто застав ще церкву у підпіллі, але мало знають наші молоді віряни. А саме це псевдособор 1946 року. Поговоримо про це з істориком церкви. А для початку давайте подивимося дайджест новин. Владика Степан Сус взяв участь у міжнародній конференції в Лісабоні. Під час доповіді владика Степан зазначив, що на війні вороги шукають смерть серед життя, а ми, українці, шукаємо життя серед смерті. У конференції також взяла участь директорка Національного офісу благодійної організації «Церква в потребі» у Португалії Катерина Мартінс. Де Бетанкур, також команда пасторально-міграційного відділу, взяла участь у хресній дорозі на парафії Аройос у столиці Португалії. Під час спільної молитви владика Степан звернувся до молільників із коротким словом: «Хресна дорога – це не тільки дорога Ісуса Христа, але й кожного з нас». Варто зазначити, що молитва на парафії Аройос об'єднала близько 200 осіб, як українців, так і португальців. Для священників УГКЦ в Португалії обрано нового координатора. У Лісабоні за участі владики Степана Суса, голови пасторально-міграційного відділу УГКЦ, відбулись вибори нового координатора капеланії Української греко-католицької церкви в Португалії. Новим координатором обрали отця Івана Петляка. Водночас його заступниками стали отець Тарас Гойванюк та отець Микола Ярема із чину святого Василія Великого. Секретарем обрано диякона Назара Крука. На сьогодні в Португалії налічується близько 4 тисяч вірних, об'єднаних навколо 27 українських спільнот, якими опікуються 13 священників, один диякон і дві сестри-монахині. Відбулася 10-та ювілейна проща Української греко-католицької церкви до Тараса. Її розпочали божественною літургією, яку владика Йосиф Мілян очолив у козацькій церкві у підніжжі Чернечої гори. Владика Йосиф також зазначив, що ми не обожуємо Шевченка, хоча називаємо його пророком, тому що багато з його творчості здійснюється. Митрополит Володимир Війтишин закликав вірних до активізації соціального служіння для потребуючих і постраждалих внаслідок війни. Відповідно до рішення синоду єпископів УГКЦ, місопусну неділю проголошено днем соціального служіння та благодійності, а дні між неділею проблудного сина та місопусною – соціальними днями, закликаючи в такий спосіб усіх вірних подбати про тих, хто потребує допомоги. У Сполучених Штатах Америки завершилося чергове засідання постійного синоду УГКЦ. Чергова 7-78 сесія відбулася у місті Вашингтон. Упродовж 4 березня відбулось 4 робочих засідання, присвячених приготуванню до синоду єпископів УГКЦ та звітові патріаршої катехетичної комісії. Зокрема, йшлося про євангелізаційні програми та старання церкви задля здійснення душпастерської опіки щодо біженців та внутрішньо переміщених осіб. 5 березня відбулось 5-те і 6-те засідання владик членів постійного синоду. 8 березня відбулось відразу 4 робочих зустрічі. Завершилось засідання увечері 8 березня спільною подячною молитвою. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав виголосив проповідь під час святої меси в Римо-католицькому катедральному соборі Святого Патріка в Нью-Йорку. Він подякував за постійну підтримку католикам в Сполучених Штатах Америки, архієпископу Нью-Йорка кардиналові Долану, організації «Допомога церкви в потребі», а також закликав всіх бути знаком надії для українського народу. Трансляцію меси наживо дивилися 6 мільйонів людей в Сполучених Штатах Америки. У проповіді Блаженніший Святослав наголосив на важливості надії для українців, зокрема в окопах, окупації, полоні чи скорботі. Відтак, від імені усіх страждаючих українців, предстоятель висловив подяку католикам у США та у всьому світі. На завершення святої меси глава ОГКЦ подарував кардиналові Долану уламок російського дрона і українську писанку. Праця постійного синоду була дуже важливою не тільки для нашої церкви, але також і для всього українського народу. Дипломатичні зусилля наших владик точно не були марними. Представники Української греко-католицької церкви, які розмовляли від імені всього українського народу,
доносили правду про цю російську війну проти України, а також свідчили про страждання українського народу. Відтак у Держдепі, Конгресі та Сенаті їх запевнили у цілковитій підтримці. Однак сталася ще одна подія, яка надзвичайно сильно сколихнула не лише український, але й міжнародний інфопростір. У той час, коли члени постійного синоду на чолі із патріархом нашої церкви Блаженнішим Святославом перебували у Сполучених Штатах Америки, у мережі інтернет з'явився уривок інтерв'ю святішого отця Папи Франциска, у якому він начебто у контексті російсько-української війни закликає до підняття білого прапора, а також до перемовин. Відразу розпочалися надзвичайно сильні дискусії, відгуки, реакції зі сторони різних країн, дипломатичних представництв, а також зі сторони нашої держави. Як все це розвивалося? Дивимося далі. Десятого березня в інфопросторі з'явилась новина, яка швидко стала резонансною. Папа Римський Франциск в контексті війни в Україні закликав до перемовин і заявив, що сильніший той, хто має відвагу білого прапора. Він закликав не соромитися вести переговори, поки все не стало ще гірше. Про це він сказав інтерв'ю швейцарській телекомпанії RCI. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть, вам потрібно мати мужність вести переговори, додав понтифік, однак не уточнив, кого конкретно має на увазі. До слова, це фрагмент інтерв'ю, повна версія якого вийде лише 20 березня. Директор Ватиканського прес-центру Матео Бруні заявив, що слова Папи Римського стосовно білого прапора у контексті війни Росії проти України слід розуміти як заклик до дипломатії, передає Ватикан Ньюс. Папа використовує образ білого прапора, запропонований інтерв'юером, маючи під цим на увазі припинення воєнних дій, перемир'я, яке досягається завдяки відвазі розпочати переговори. Він прагне дипломатичного вирішення задля досягнення справедливого і тривалого миру. Українське суспільство, представники влади, зокрема президент Зеленський, гостро відреагували на слова папи. МЗС України з цього приводу запросили на розмову апостольського нунція в Україні архієпископа Вісфальдаса Кульбокаса. В інтерв'ю для італійського часопису «La Repubblica» апостольський нунцій в Україні поділився думками про нещодавно опубліковане інтерв'ю папи Франциска для швейцарської телекомпанії. Йдеться про дуже серйозні теми, до яких не слід підходити з випадковими запитаннями. Треба було би дати папі можливість висловитися у більш розгорнутий спосіб. Якби журналіст хотів вести виважену розмову, він мав би в першу чергу запитати папу, що, на його думку, має зробити Росія. Українці знають свою історію, знають, що вже траплялося неодноразово. Знають, що ціна підкорення владі такого гатунку в історії була значно вищою. Не лише жертви, а й особисті катування та колективні тортури, як-от Голодомор. І тому виникає запитання, що принесе більше жертв – спроба протистояти агресору чи укладення якоїсь угоди? І якщо так, то якої угоди? Це не може бути підпорядкування. Німецька єпископська конференція закликала Ватикан пояснити слова Папи Римського Франциска щодо білого прапора та перемовин між Росією та Україною. Було б добре, якби Святий Престол по суті роз'яснив свою позицію з цих питань. Тим не менш, для нас залишається самоочевидним і неодноразово доведеним, що Папа, так само як і Німецька єпископська конференція, виступає за справедливий і тривалий мир в Україні. Єпископи постійного синоду Української греко-католицької церкви, які зібрались на засіданні в Сполучених Штатах Америки, виступили із заявою щодо нещодавніх висловів Папи Франциска в інтерв'ю швейцарському телеканалу. Українці не можуть припинити захищатися, тому що капітуляція означатиме їхню смерть. Незважаючи на пропозиції щодо потреби переговорів представників різних держав, включно зі Святішим Отцем, українці продовжуватимуть захищати свободу та гідність у боротьбі за сталий і справедливий мир для своєї країни і світу. Я вам хочу одне сказати від народу з України. Україна зранена, але не скорена. Україна змучена, але Україна стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому навіть на думку не спадає здатися. Навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії, почути наших людей в Херсоні, в Запоріжжі, в Одесі, в Харкові, в Сумах –
ніхто навіть на думку йому не спадає, щоби здатися. Бо ми знаємо, коли Україна, не дай Бог, би була хоч частинно завойована, пошириться межа смерті. Можливо, всі ви бачили ті страшні кадри з Бучі, з Ірпеня. Це була лише вправа. Вони хотіли так залити кров'ю весь Київ. Якщо б не мужність наших хлопців і дівчат, якась така дивна сила Божа, яка тоді, знаєте, витала над Києвом, мабуть, сьогодні я би до вас не зміг приїхати. І всім тим, хто сьогодні зі скептицизмом дивиться в здатність України вистояти, ми кажемо, приїдьте до України і подивіться. Я то сказав у Філадельфії, Владико, я повторюю тут. Хто з вас не вірить в перемогу України, ідіть до сповіді. Бо то означає, що ми тоді мало довіряємо присутньому в тілі українського народу живому Богові. Я хочу сьогодні усім вам подякувати. Найперше подякувати за те, що я почув тут в Америці. Одна пані мені сказала, навіть англійською мовою, на литовищі, тут в Нью-Йорку. Ваша кров є нашою кров'ю. А ваша біль є нашою біллю. А тепер я бачу, що мої сльози і вашими слізми. А то означає, що не вдасться нікому нас пересилити. Бо такий народ, який вірить у Воскресіння і вміє бути разом, як єдина сила, навіть коли нас відділяють відстані Атлантичного океану, повірте мені, наш ворог не має шансу. Так, ми змучуємося, але ми встаємо знову. Бо це природньо змучуватися. Тому дякую вам за те, що ви сьогодні творите одну єдину спільноту. Ми разом творимо одну єдину церкву, одну єдину родину, один єдиний, великий, багатомільйонний, незламний український народ. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій, а також за подальшими кроками усіх сторін. Водночас ми повинні бути свідомими того, що Росія постійно намагається проводити різноманітні спецоперації задля розгойдування настроїв всередині нашої країни та на міжнародній арені. Частиною цих лихих намірів загарбників є також і наша українська греко-католицька церква, адже вона постійно впродовж цілої своєї історії була своєрідною кісткою в горлі для росіян. І ще одне. Будь-яка подія, будь-яка ситуація чи повідомлення впливають на наше серце, тобто на наше духовне життя. Впливають на наші зусилля і старання слідувати дорогою святості за Ісусом Христом, наслідуючи Його у повсякденних життєвих ситуаціях. Вже у скорому часі, а саме у неділю, вечірнею і з чином Всепрощення, ми розпочинаємо Великий піст. Це час особливого духовного гарту. Це час, в який ми в особливий спосіб приділяємо свою увагу своїй духовності. І тому так важливо акцентувати свою увагу у пості не лише на те, що ми споживаємо, не лише на ту чи іншу їжу, але також і на те, яким чином ми проводимо свій час в соцмережах, в інтернеті. Чи не захоплюють вони увесь наш вільний час? Чи не забагато уваги ми приділяємо тим чи іншим інформаційним приводам? Чи справді поводимо себе як справжні християни у соцмережах, у розмовах з іншими людьми, у дискусіях на ті чи інші теми? Давайте разом придивимося до свого духовного життя впродовж цього Великого посту. І нехай він буде для нас справді благодатним часом.
До слова про спецоперації росіян. Їхня суть за всю історію нашої країни фактично не змінюється. І на початку березня, саме 8-10 березня, ми згадували річницю псевдособору, проведеного у 1946 році у Львові. Це дійство організувала радянська влада для того, щоб фактично ліквідувати українську греко-католицьку церкву шляхом її приєднання до православної церкви, щоб вона повністю стала підконтрольною тодішній радянській владі. Ми розпитали про цю подію істориків церкви, і давайте подивимося, що вони нам розповіли у ролику. Львівський псевдособор відбувся 8-10 березня 1946 року. Але ми розуміємо, що перед тим була цілий комплекс заходів по підготовці цього собору, який фактично розпочався з встановленням радянської влади в Галичині. Це в другій половині 1944 року. Початком акції по ліквідації церкви стала стаття відомого галицького комуніста Ярослава Галана, яку він видав під псевдонімом Володимир Русович. Стаття називалася «З хрестом чи ножем», в якій він засуджував діяльність греко-католицької церкви, зокрема самого митрополита Андрея Шептицького. Ця стаття вийшла 8 квітня 1945 року, а вже в ніч з 11 на 12 квітня був арештований єпископат греко-католицької церкви. Після завершення Другої світової війни українська греко-католицька церква сподівалась на те, що вона зможе знайти якийсь такий модус вівенді з радянською комуністичною владою і зможе продовжити своє існування в Радянському Союзі. Проте сьогодні ми знаємо, що план ліквідації УГКЦ існував уже в 1939 році, ще до того, як відбулася Друга світова війна. Після війни радянська влада деякий час загравала із керівництвом греко-католицької церкви і намагалася, так би мовити, приспати їхню увагу, даючи певні якісь такі сподівання про те, що церква зможе існувати. Проте дуже швидко стало зрозуміло, що незабаром ці репресії відбудуться. І 11 квітня, як ви вже сказали, відбувся арешт всього керівництва Української греко-католицької церкви. Це були єпископи, а також чільні священники. І пізніше ці репресії лише наростали і наростали. Опісля почали формувати так звану ініціативну групу по з'єднанню греко-католицької церкви з російською православною церквою, яку згодився очолити відомий львівський священник, богослов, отець Гавріл Костельник, який був так само відомий своїми такими антиватиканськими, антипапськими поглядами. І фактично він добровільно згодився на співпрацю з радянським режимом. Два його помічники по ініціативній групі, представники двох інших єпархій, Перемиської і Станіславівської, це був отець Михайло Мельник, генеральний вікарій Перемиської єпархії, цієї частини, яка опинилася в Радянському Союзі, і отець-декан, парух в селі Копичинці на Тернопільщині, отець Антін Пельвецький. Фактично, радянська влада дала ініціативній групі право бути керівником Української греко-католицької церкви. Ціллю радянської влади було позбавити Українську греко-католицьку церкву проводу. Так, тому що вони розуміли, що провід ніяким чином не піде на співпрацю. Мало того, їм треба було зробити певний такий показовий процес, засудивши цей провід. Так, тобто були кинуті такі фальшиві звинувачення в тому, що саме керівництво греко-католицької церкви співпрацювало із нацистським режимом. Серед заарештованих був, як і глава на той час церкви, це був митрополит Йосиф Сліпий, який буквально тільки недавно очолив так, цю структуру. Але також і єпископ Станіславівський, а пізніше був заарештований також і помічники Станіславівський, а також єпископ Перемишльський і його помічник. Позбавивши Українську греко-католицьку церкву проводу, це відкривало для радянських спецслужб ширше двері для того, щоб якомога більше і, як би сказати, глибше чинити тиск на рядових священників, а також на вірних, і фактично заставляти їх до того, щоб вони приєднувалися до Російської православної церкви. Діяльність ініціативної групи
на загал засуджувалася греко-католицьким духовенством. Є відомий лист з липня 1645 року, який був ініційований отцем архімандритом Клементієм Шептицьким, який підписали 60 священників греко-католицьких, в якому вони не підтримували діяльність ініціативної групи, засуджували її діяльність і просили радянську владу звільнити з-під арешту греко-католицький єпископат. Треба сказати, що всі учасники собору дуже ретельно підбиралися саме працівниками НКДБ. Там була така система, що частина учасників, які пропонувалися на цей собор, були завербованими агентами. За теперішніми даними, близько 70% учасників собору – це були завербовані агенти. Сам собор відбувся 8-10 березня 1646 року. До речі, це був перший тиждень Великого посту. І фактично в перший же день було прийнято рішення, яке було прийнято одноголосно, треба сказати, про те, що Версальська унія є ліквідованою, а греко-католицька церква воз'єднується з Російською православною церквою. 10 березня, це є вже в неділю, було офіційно оголошено людям, які були присутні на літургії в соборі, що греко-католицька церква є ліквідована і воз'єднюється з Російською православною церквою. Всі учасники собору, священники, офіційно були воз'єднані з Російською православною церквою. Вже після собору цей процес воз'єднання продовжився, тому що кожен священник, греко-католицький ще на той час, мав приїхати до свого єпископа, чи це у Львів, чи у Станіславів, чи в Дрогобич, і пройти оцю процедуру воз'єднання з Російською православною церквою. Ті, хто опиралися у цьому офіційному воз'єднанню, вони врешті-решт втрачали право служити на парафії, їх просто виганяли з парафії, або вони, боячись бути арештованими, тому що для багатьох відмова від воз'єднання з РПЦ було головним мотивом до кримінального переслідування, до арештів і врешті-решт засуду на багатолітні перебування в таборах. Вони були змушені втікати, шукати якусь світську роботу, просто виїжджати з своїх парафій. Офіційно в межах радянського законодавства церква перестала існувати. Але це тільки офіційно, тому що церква все-таки продовжила своє існування. Вона почала творити свої підпільні структури. Треба сказати, що протягом наступних 4 десятиліть, аж до виходу церкви з підпілля, церкві вдалося зберегти свої ієрархічні структури, єпископат, вдалося зберегти монастирі підпільні, вдалося навіть сформувати підпільні семінарії. Очевидно, діяли підпільні громади вірних. Велика кількість вірних залишалися греко-католиками, себе визнавали, ідентифікували як саме вірними Української греко-католицької церкви. Також хочемо показати вам уривок важливої в історичному сенсі розмови. Наш журналіст Тарас Бабенчук провів інтерв'ю з священником у підпіллі, а нинішнім митрополитом Тернопільсько-Зборівським Василем Семенюком. І владика Василь відповів на кілька цікавих запитань. Давайте подивимось. У Перемишлянському районі запросили на Пасху сестра. Ми пам'ятаємо, там фіра приїхала в Переміж, ми сіли на фіру, погана дорога, приїхали туди, там церква на такій горі, і в 12 годині заказали святу літургію на Пасху. Я прийшов, я радів, тішився, молоді, повно, церква. Служили утренню, я сповідав, потім літургію служив. Після літургії Палямар питається, де будемо святити Пасху, у церкві чи на вулиці? Як у церкві? На вулиці! Знаєте, то радість така. Я все, ми вийшли, посвятили, а то там такий був звичай, що палили вогні навкруг церкви. Я відправив, потім ще поїхав в Дністрове,
до біля Галича, а звідти я ще поїхав на Коломийщину, трату службу служив. Але що? Я забув там книжки і ще в неділю приїхав другу. Люди лише казали, що приїхав той молодий, то каже, всі йшли до церкви. А виявилось, що мене мали там спіймати. Хтось подзвонив, що буде відправа греко-католицька в церкві, а церква вважалася закрита. Отже, в райкому партії представник КГБ прийшли до голови сільради, а дружина, медсестра, пригостила їх, насипала в каву снотворне, але доброго, і вони спали, а ми відправляли. Безподобно, звичайно. Дальше такий гарний приклад. В Дусанові, таке то є на границі між Львівською і Івано-Франківською області. Там були спіймали отця Бучацького з Ходорова. Йому штрафували, і деякий час ніхто туди не служив. То отець Смук. Тесь Богдан Смук, львівський підпільний так. Я дуже добре і цей разом. Вони попросили, щоб я обслуговував то село. Там на горбі така гарна дерев'яна церква, люди самі сходилися в 12 годині, співали святу літургію, а ми вже, священник, приходив і вони не знали службу Божу. Запросили мене на Йордан. Добре. Я приїхав якраз з сестрою Василянкою, Марію Мартинюк, вона така старша, вже померла. І, знаєте, то в 12 годині нам запропонували трошки переспати, бо то цілу ніч буде відправа. Я в одній кімнаті, вона друга. Пів 12-ї нас розбудили, і ми пішли до церкви. Я не міг вже зайти в церкву. Людей була повна церква. Я через захрист зайшов, почав літургію. Кадети на Алілуя, я дивлюся, а на дверях капітан міліції і такий інтелігентний чоловік у кулярах, а то перший секретар райкому партії. Люди їх пустили, а кагебісти за ними люди не пустили. А то вони ще з кагебістами прийшли? Так, вони прийшли арештувати мене. Швидко, я сказав, виключити світло. Сестра, я розібрався, я був в валянках, в плащі, сестра дала мені хустку. Я зав'язав хустку, знаєте, в церкві темно, люди фонарями, то так, як прожектори, знаєте, на морі світять. Ціла церква почала плакати. Не дамо отця, вмремо, не дамо, знаєте. А я так, мій голос вже знали, бо я кілька разів, пропустіть, пропустіть. Відкрийте двері. Люди відкрили двері, і мене юрба та винесла, знаєте? Я навіть не знаю, чи я ногами доторкався до землі. Винесла, і скоро вивели мене на горб там. Я подивився, в церкві засвітилося. Люди колядували. Знаєте, та коляда мені ще сьогодні звенить. То серця людські колядували. А що? Ту воду вони принесли. Перед іконостасом поставили воду, щоб я посвятив, бо то Йордан. Вони ту всю воду вилили на кагебістів, на того міліціонера, а то була температура 25 градусів морозу. Ісусе милий. І мене через ліс, через ліс, через горби перевели на Франківську область, і там в Рогатині я сів додому. А тут вони зупиняли кожну машину, яка їхала на Львів. А, бо думали, що ви зі Львова приїхали. Що так? Я зі Львова, що мене знайдуть. Зато ну, багато таких випадків би можна розказати. Повна версія цієї розмови вже невдовзі з'явиться у нас на YouTube-каналі, тому слідкуйте за анонсами. До речі, щодо анонсів. Шановні глядачі, запрошуємо вас приєднуватися до нашого молитовного строю, який відбувається у ефірі живого телебачення. Заповнюйте форму та моліться разом із нами. Цілодобово живе телебачення транслює Вервицю.
з допомогою якої ми наближаємо нашу спільну перемогу. Тож, долучайтеся до молитовного строю. Reza por Ucrania. Prega per l'Ukraina. Modlitися за Україну. Pray for Ukraine. Молись за Україну! Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. На завершення програми пропонуємо вам подивитися відеоролик від школи біоетики Українського католицького університету. Говоримо сьогодні про відмінність між контрацепцією та природними методами регулювання плідності. Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія Ярема, і це проект «Етика життя від зачаття до смерті». Говоримо сьогодні про відмінність між контрацепцією та природними методами регулювання плідності. Щоб зрозуміти цю відмінність, найперше треба сказати про вчення церкви про дві цілі подружжя. Отже, католицька церква навчає, що подружжя укладається з подвійною метою. З одного боку, це благо подругів, можемо сказати, любов між ними, взаємодовіра, взаємодопомога. А з іншого боку, це дітородження і виховання потомства. Ці дві цілі, згідно з вченням католицької церкви, є нероздільними і не ієрархічними, тобто нема важливішої і менш важливої цілі. Отже, яка відмінність між контрацепцією і природними методами регулювання плідності? Контрацепція, власне, розділяє дві цілі подружжя. Згідно з контрацептивною ментальністю, благо подругів – це щось добре, а дітородження – це щось, що потрібно уникати. Таким чином наступає розподіл двох цілей і викривлюються обидві. Навчає католицька церква, що подружжя, яке не готове відкритися на дітородження, не має правдивої любові і не зростає в ній. Тобто благо подружжя є загрожене. Натомість методи розпізнавання плідності, які використовуються часто саме з цією ж метою, щоб уникнути дітородження, не розділяють дві цілі подружжя. Чому так? Тому що методи розпізнавання плідності, які пов'язані з періодичним статевим стриманням, відповідно до календарних графіків плідності жінки, передбачають введення аскези в обидві цілі подружжя. Мається на увазі, що стримання від дітородження сприймається як певний тягар, тимчасовий тягар у житті подружжя. Коли з економічних, медичних, соціальних, вагомих причин подружжя не може народжувати дітей і не сприймає це як підставу для радості, але лише як певний тягар, певну аскезу у своєму житті. Водночас статеве періодичне стримання також є певною аскезою. І кожного разу, коли подружжя живе своїм статевим життям відповідно до графіків плідності, обоє пам'ятають, що статеве життя пов'язане з дітородженням. Вони не розділяють і два феномени – феномен подружньої любові від феномену дітородження. Отже, ви слухали лекцію про відмінність між контрацепцією та природними методами регулювання плідності у рамках проєкту «Етика життя від зачаття до смерті». А сьогодні наша передача завершується. Разом із вами в ній брали участь я, отець Іван Вихор, та Марта Синовіцька. Дякуємо вам за те, що переглядаєте наші відео. Залишайтеся разом з нами, діліться своїми коментарями, а також поширюйте ці відео серед своїх знайомих. Це ваша участь у нашій передачі. І на завершення традиційно відкривайте мудрість церкви разом із нами.